До інших подій. За даними Івано-Франківського обласного управління праці, 55% працюючого населення тепер має зарплату нижче прожиткового мінімуму. Це викликає соціальну напругу в державі. Крім того, негативно на зарплати вплинула постанова Кабміну під номером 1013. Територіальні і галузеві профспілки організації роботодавців Прикарпаття звернулися до президента Верховної Ради та прем'єр-міністра України з попередженням про загальний страйк в разі невиконання вимог про соціальний захист населення. І все-таки позитивним фактом Ярослава Ульванська, начальник управління праці Івано-Франківської обласної державної адміністрації, називає скорочення заборгованості із зарплат. Доброю новиною є й те, що на 63-му котельно-зварювальному заводі заборгованість скоротилася з 3 мільйонів до 5 тисяч. Довгий період це підприємство було проблемним. Якщо у нас в минулому році на 1 січня була заборгована заробітна плата вся, то економічно активні банкрути тільки призупинили діяльність, складала 9,6 мільйонів, то на сьогоднішнє, на 1 січня аналогічного цього року складає 4,1 мільйон. Приємним що є, що з банкрутів підприємство 63-й котельно-зварювальний завод, як ви пам'ятаєте, воно було у нас найважчим, найтяжчим боржником, де заборгована зарплата сягала більше 3 мільйонів. На сьогодні день там є 5 тисяч гривень заборгована зарплата, і то ми зараз шукаємо механізм, яким шляхом, бо люди, які покинули нашу область, виїхали за межі України, немає карткових рахунків, він має їх даних паспорту ідентифікаційно, щоб їм поставити на їх картковий рахунок. Це 5 тисяч отака, але то механізм, який ми шукаємо і знайдемо. Наразі найбільшим боржником із зарплат в області залишається ВАТ «Пресмаш». Тут через непросту ситуацію між засновниками неможливо навіть зібрати збор акціонерів, каже Ярослава Ульванська. Щодо сьогодення, то в управлінні праці констатують негативні наслідки від дії постанови Кабінету міністрів 1013. Після так званого підняття заробітної плати головні спеціалісти, провідні спеціалісти і за сектором, в тому числі, зарплата нижча, ніж була до того. Чому? Тому що була індексація заробітної плати, а індекс цін був 74,7. Тобто даною постановою Кабінету міністрів грудним місяцем вирівнялося рівень вищий, тобто якщо була економія, десь надбавка премія для того, щоб січня місяця обнулити повністю індексацію. І таким шляхом, якщо індексація, для прикладу, головного спеціаліста, бо з 2008 року не піднімалося зовсім в органах виконавчої влади, на відміну іншій бюджетній сфері. Якщо вона складала до 900 гривень, то підняття так званого де 400. Ну, порахуйте, яка є різниця. Профспілки, організації роботодавців звернулися з цього приводу до керівництва держави з відповідними вимогами.